Футболіста-зрадника Анатолія Тимощука позбавили звання почесного громадянина Луцька. Відповідне рішення ухвалили 30 березня на сесії міської ради. Як повідомив у Фейсбуці депутат Луцькради Тарас Шкітер, депутатське рішення було одноголосним. Нагадаємо, корінний лучанин Анатолій Тимощук є тренером російського футбольного клубу «Зеніт» та вже багато років проживає у країні-агресора у місті Санкт-Петербург. Попри війну в Україні, горе-футболіст жодного разу не висловився в підтримку рідної країни. Натомість він продовжив жити та працювати у Росії, заробляючи у рашистів на життя. Зазначимо, родина Тимощука продовжує жити в Україні, а батько футболіста-зрадника пішов захищати державу у лави Луцької тероборони.